Посилену охорону Верховної Ради знімають, так розпорядився міністр внутрішніх справ. Витрачати державні ресурси, охороняти далі цей мотлох під Радою більше не маємо наміру, написав Арсен Аваков у соцмережах. Нині периметр будівлі пильнують близько 700 співробітників поліції, Нацгвардії. Нагадаю, охорону парламенту посилили 17 жовтня від початку акції за політреформу. Частина мітингарів залишилася на Грушевського у наметовому містечку до наступного пленарного тижня, тобто до 7 листопада.